Скаутський збір, що відбувався на Великоберезнянщині, отримав назву «Школа Ратника». Його учасниками стала молодь із західних регіонів України, Дніпропетровщини, а також із Криму. Приїхала одна дівчина з Сімферополя, тобто у нас виходить 6 областей, причому цікаво, що значить, у нас перед табором йдуть зголошення і мета вашої участі в таборі. І було дуже цікаво отримати зголошення з Криму, де дівчина, не знаючи нас, не знаючи формату табору, знаючи тільки задачі, написала, я хочу покращити свої знання з української мови. Я приїхала допомагати Федерації скаутів Галицька Русь. Ну, как бы мы обмениваемся опытом постоянно, и поэтому в этом году мы работаем на Власянке, мемориал возводим там, помогаем. Сегодня мы уже должны закончить все, если не закончим, то, конечно, еще продолжим, но сегодня уже конечный день. 26 юнаків та дівчат перебували в таборі 2 тижні. Щоб нормально вижити в таких умовах і не скотитися до анархії та з'ясування стосунків, типу суперечок, хто має мити посуд, іти за дровами чи варити їсти, весь процес скаутського життя правильно організували. Стараємось так, щоб народ робити все для того, щоб народ працював командою, щоб все, що вони роблять, вони робили командою і один одному допомагали. Нам це дуже подобається. Ми знали, куди ми їдемо і... Нас тут цікаво, чесно. Ми піднімаємося десь о 6 ранку, в нас зарядка, ми бігаємо, фізичні вправи, в нас є чергові по табору, вони мають приготувати їжу, вони мають зробити обходи, дивитися за вогнищем. Кожного дня в нас проводять тренінги з якихось скаутських дисциплін. Вночі нас можуть піднімати по 3 свисткам. Неважливо, що ти робиш, неважливо, у чому ти вдягнений. Ти маєш вибігти з палатки і встати в стрій. Свої порядки в таборі панують стосовно того, хто, коли і як буде готувати їжу. Ті, хто займаються кухнею, перебувають на особливому рахунку. Я допомагаю відповідальному по кухні. У нас є така дівчинка, яка повністю відповідає за продукти, за те, що є на кухні, яких продуктів не вистачає, складає меню на день. А потім із отряду вибирається дежурний отряд, повністю там 8 чоловік. Вони моють посуду, підготовлюють кухню, моють доски. Ой, з лентяями це ужасно, особливо, коли я. Все, чітко. Правильно, почти ніхто не лентяничить, бояться вже, привикли. Чуть-чуть голоса посильніше, упорство можна по 20 разів повторити, на 21-й дійде і садиться і починає працювати. Окремо слід відзначити роботу медпункту. Належний набір медикаментів і оперативне медичне втручання гарантовані. Жодного дня не обходиться без того, щоб хтось собі не набив синців чи не зазнав інших подряпин. У цьому переконалися і ми. В горах трапляються різні ситуації, але скаути готові до будь-яких. Скаутський табір діяв з 27 червня по 12 липня 2012 року. Організатори планують декілька подібних акцій провести ще протягом цього літа.